На Рівненщині вчителі школи у селі Привільне перетворили старий автобус на яскравий навчальний клас. На незвичайному уроці побувала Сніжана Сидорук. Ми з вами їдемо далі, подорожуємо в Крейзі Бусі в зоопарк. Вам подобається зоопарк? Так. Хто з вас був в зоопарку? Я два рази. Першими незвичний клас оцінили першачки. Діти не за партами, а на зручних диванах. Тут же у клітці живий наочний матеріал – кролик Лорі. А у колишній кабіні водія – куток читача. Тут художні книги та інший навчальний матеріал. Софія і Вадим шукають на глобусі Україну. У мене такий глобус. У мене вдома інший. О, тут може їхати. Та ні, він десь отут біля Росії. Криня. Отут десь. Ми можемо почитати художню книжку, тобто щоденні 5. Провести усний рахунок. В даному автобусі ми не пишемо, ми тільки проводимо усні такі уроки. Ну, дітки задоволені і вони себе вільно тут почувають. Їм приємно. Колишній автобус стоїть на території школи. Востаннє учнів він возив 4 роки тому. На металобрухт його вирішили не здавати. Усі запчастини пішли на ремонт нового шкільного транспорту. А занедбаний кузов буса перетворили на так звану територію свободи. У нас там є невеличкий ящичок, як ми його називаємо, це ж збираємо речі, які комусь є, не є такі вже непотрібні, але їх ще можна використовувати. Ми будемо їхати в будинки-інтернати. От такий от майданчик для реалізації гарних ініціатив, початку, старту для молоді. Зовні автобус яскраво розфарбований. Створити такий незвичний навчальний клас запропонували вчителі місцевої школи. Поки що перший клас, в перспективі ще будуть проводитись уроки для інших класів. Приходили і п'ятий клас, на перервах також біжать, коли вільна хвилина, тут черга стоїть перед автобусом, біжать позайматись, посидіти, всі дуже їм цікаво. Не лише місцем для навчання вихованців нової української школи буде цей яскравий автобус. Територія свободи має стати і простором для підтримки соціальних проєктів молоді та учнівського самоврядування громади. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область.